Чай чи кава? Чай. День чи ніч? Ніч. Фільм чи книга? Книга. Літо чи зима? Літо. Кросівки чи сандалі? Сандалі. Море чи гори? Море. Ряса чи габіт? Ряса. Хрещення чи шлюб? Шлюб. І тепер ми переходимо до наших наступних питань, але більш розгорнутіших. Як би ви охарактеризували своє покликання трьома словами? Довірити себе Богові. Яка мета вашого життя? Зрозуміти мету, яку Бог мені поклав. Який найбільший страх ви маєте? Хоч зараз трохи впасти назад страшить, але так, то страх найбільший, напевно, є не втрата будь-якої цілі в житті. Від чого ви щасливі? Коли бачу якісь плоди своєї праці. Що таке монастир? Дім. Хто такі редемптористи? Брати. Ідеальний день – це? Це виспатися рано, потім, стаючи відразу, мати літургію, коли стану. Не скажу рано, але коли стану. І тоді цілий день мати нічого, що так тисне, але постійно зайняти. Фільм, який найбільше вразив? «Страсті Христові», напевно. Людина, яка вплинула на вас у житті? Мушу згадати батьків, бо якщо не батьки, то більше вплине. Розкажіть про диво, яке трапилося у вашому житті. Я би сказав, що один з найбільших таких див, що трапилося в моєму житті, було, коли я ще сумнівався, чи вертатися до монастиря, чи ні, на новіціат. І в останню секунду мав знайти білети на літак, щоб повернутися. І несподівано все просто відкрилося. Все було розпродане, нічого не було. І в останню секунду ті кілька білетів, що затримують там, якщо хто їде на похорон, щось таке, просто мені подзвонили до нашого туристичного агентства і їм запропонував один з тих білетів. Що найголовніше у житті? Любов.